Камера, мотор, поїхали. А я нормально виглядаю? Гошка, все А чудово. композиція? Дуже гарно. Починаємо. Доброго дня, друзі! А що казати далі? Запроси всіх на фестиваль для всієї сім'ї. Запрошую вас на фестиваль для всієї сім'ї. Приходьте! Ну розкажи, куди їм потрібно прийти? Та звідки я знаю, де він буде відбуватися? В місто Чернівці. Точно згадав. Він буде проходити в місті Чернівці. От. А точніше? А точніше, а не знаю. В місті Чернівці є готель Буковина. В готелі Буковина. От. Щоб дізнатися всі деталі цього фестивалю, вам потрібно зателефонувати, увага, за номером 0800 30 20 20 або зареєструватися на сайті FestHope.ua. От. А зараз будьте уважні, зараз номер з'явиться на екрані.